Перевірку на трасі Львів-Тернопіль влаштували зовсім не для прем'єра, запевняють контролери «Укравтодору». Якість покриття, мовляв, визначають на кожній новій ділянці. Заміряємо товщину верхнього шару. Він, як ви бачите, це ЩМА-20. Він в даний момент тут складає 5,5 сантиметрів. По проєкту 5 сантиметрів повинно бути. І також вирівнюючий шар, він не нормується, він в тонажі, також він десь йде в районі до 10 сантиметрів. Урядові гелікоптери з'являються невдовзі. Як же ж укладають асфальт, прем'єр береться оглядати зі спецтехніки. Перед Львівщиною Гройсман побував ще й на Волині. Перевірки дорожніх робіт в Україні обіцяє постійно. В «Укравтодорі» для цього створили службу якості. В першій половині червня буде ще один аудит доріг служби по контролю за якістю доріг. Фактично зробимо висновки. Якщо хтось нас не зрозумів, ми одразу будемо ставити питання про те, що нанесено збитки державі, і будемо вимагати порушення кримінальних справ. Минулорічні ремонти в Україні вже перевірили, запевнив глава уряду. У третині із них виявили порушення. Виконавці їх ліквідують. Тим часом на трасі Львів-Тернопіль показники наразі в нормі. Конструктив складає фрезерування асфальтобетонної суміші старого асфальту, потім йде 18 см ЩПС щебенево-піщаної суміші, укріпленої цементом, далі йде 10 см крупнозернистої асфальтобетонної суміші і 5 см щебенево-мостикового асфальтобетону. На таке підсилене покриття обіцяють 10 років гарантії. Ця дорога, вона ще була побудована в 57-му році. Тобто останній капітальний ремонт проводився ще десь у 97-му році. Тобто дуже довгий період часу не проводилися капітальні ремонти. Тобто і насправді вона потребувала проведення такого комплексу робіт. На дороги Львівщини прем'єр обіцяє 5 мільярдів гривень і майже одразу гвинтокрили вирушають на Тернопіль. Додатково ми просимо кошти на завершення робіт на дорогу на Самбір, на Тернопіль, на Червоноград. І, звичайно, дуже приємно, що сьогодні вийшло оголошення про використання коштів польського кредиту. Дорогу Львів-Тернопіль підрядник обіцяє завершити у вересні. Ірина Ващичин, Олексій Шелковий, «Західнет новини».